Потужні вибухи гремлять у Білгородській області. На місці влучання в селі Ракитне сильна пожежа, дім здійнявся догори. Кажуть, що горить ворожий склад боєприпасів. Удар по області був не єдиним. Атаковані інші населені пункти, включно з Білгородом. А в одному із них наші бійці вже вивісили прапор. Невже контрнаступ там, де не очікували? Та як запалало в необ'ятне, зараз покажемо. А ви поки підпишіться та поставте вподобайку за прекрасні новини. У Білгородській області РФ близько 13:40 неділі прогреміли вибухи. За даними медіа, в селі Ракитному є влучання по складу боєкомплекту окупантів. Над місцем прильоту піднявся високий стовп чорного диму. А ось вигляд з іншого боку. Пасажири, що їхали в автобусі, підмітили, що це пряме влучання. До речі, рух дорогою поблизу не перекрито, хоча осколками від детонації може добряче зрешетити автівки. Да что они сделали? Что ты видишь, что парни ахали? Також повідомляється, що в селі Безімено Грайворонського району безпілотник встановив прапор України на вежі зв'язку. Відповідні кадри ви бачите на екрані. Та на цьому тут історія в цьому населеному пункті не завершилася. Місцеві додають, що два БПЛА скинули вибуховий пристрій на авто, з якого пасажири змогли завчасно втекти, та на адмінбудівлю. Там пробитий дах. А такий шмат залізяча впав на вулиці села Піщанка, що в Новоскольському районі. Тут працювала не дуже ефективна російська ПВО. В населеному пункті вибиті вікна у будинку та комерційному об'єкті. Осколками посічені два автомобілі. Трохи далі у селищі Прибережний вибиті шибки у двох під'їздах багатоквартирного будинку. Тут без постраждалих, проте з відчутними змінами в геології регіону від боєприпасів. Тільки погляньте. От воронка. Жителів села Центральне Ракитянського району в МНС РФ закликали спуститися до підвалів. Губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков заявив, що там спалахнула пожежа в нежитловому приміщенні. Постраждалих немає. Крім того, повідомляють про прильоти в селищі Красне в Шебекінському міському окрузі. А також в селі Муром через вибух пристрою, що скинув безпілотник, був пошкоджений фасад, вибиті вікна. Посічені огорожі, дах та авто. А сам районний центр Шебекіно теж отримав свою порцію бавовни. Дірки від осколків мають два автобуси та один автомобіль. Примітно, що до цього пропагандисти з цього міста повідомляли про удари по Україні. Ось отримали у відповідь. Насправді атака почалася ще зранку. Вороже Міноборони повідомило, що нібито збивало з 9:30 протягом години ракету «Нептун» та два дрони. Згодом до цього повідомлення ще настрочили, що присікли атаки київського режиму, нібито знищивши по одному дрону о 13:40, 14:00 та 14:20 за Києвом та за Москвою. У обласному центрі Білгороді ракетну небезпеку оголошували кілька разів. Востаннє о 15:34. І не факт, що сирена не залунає ще раз. Чи будуть прильоти ще та не тільки у вищезгаданих місцях? Бо партизани з руху АТЕШ знайшли у військовій частині Тольятті Самарської області склад техніки. Знаходиться він за 830 кілометрів від українського кордону. Учасники повідомляють, що її окупанти збирають відправити в Україну на Харківський напрямок. На полігоні, за даними учасників руху, розміщено десятки САУ, вантажівок та танків. Тож, які сподівання у вас? Чи задамо жару там? Напишіть про це у коментарях під відео. Додам, що відстань до полігону цілком може бути досягнута нашими БПЛА. Тож, тисніть лайк, якщо хочете бачити більше, як у них горить. Також підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі всіх подій. Це історичний день. Українським силам вдалося уразити рідкісний російський винищувач Су-57. Таких на озброєнні у ворогів – одиниці. Один з таких без будь-якого захисту перебував на литовищі Ахтубінськ в Астраханській області. Після влучення безпілотника там зайнялась пожежа. Ці сушки вже були залучені до бойових дій та обстрілювали Україну. Більше деталей про цю спецоперацію від ГУР дізнаєтесь за мить. Та спершу підпишіться та вже ставте лайк. Тепер до справи. Вчора на аеродромі Ахтубінськ було вперше уражено російський Су-57. Про це повідомляє Головне управління розвідки і підтверджує відповідними супутниковими знімками.
Розвідка наголошує, що на фото видно, як 7 червня літак стоїть цілий, а вже 8 червня біля нього з'явилися вирви від вибуху та характерні плями пожежі, що виникли внаслідок вогневого ураження. Зараз можете побачити рівень пошкодження повітряних одиниць. У своєму повідомленні ГУРМО додало, що ВКС РФ мають в наявності буквально лічені одиниці Су-57, і що вони застосовувалися для ударів по території України крилатими ракетами типів Х-59 та Х-69. Цей епізод можна назвати буквально історичним, оскільки це вперше за час повномасштабної війни росіяни втрачають пошкоджену таку сушку. Повітряне судно став першим за всю історію воєн ураженим літаком умовного 5-го покоління. Аеродром, де сталося ураження, Ахтубінськ, знаходиться в майже 600 кілометрах від лінії фронту. Він є базою для випробовувального центру Міноборони РФ, тобто навіть і на даний момент Су-57 могли ще не увійти повноцінно у стрій ВКС РФ, і що ці літаки можуть досі використовуватись у режимі дослідно-бойового чергування. Російські пропагандисти ще у 22-23 роках заявляли, що їх ВПК зміг виготовити аж 6 літаків цього типу, завдяки чому кількість наявних сухових виросла до 10 одиниць. Однак на фото агресори змогли показати лише 2 із заявлених бортів. Як повідомляє речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, вперше у війні проти України росіяни використали Су-57 у квітні 22-го року для ударів ракетами по об'єктам в Кіровоградській області та припортовій інфраструктурі Одещини без заходу в повітряний простір України. Це той літак, який Росія назвала невидимкою. І, власне, коли в перший раз ворог здійснив спробу прольоту цього літака саме в нашій локації, операційній зоні Одеса, його наші сили протиповітряної оборони, перше, невидимку, помітили і супроводжували весь час його польоту. На бортах цей літак може нести Х-69. Станом на травень цього року зафіксовано 256 втрачених літаків та гелікоптерів, що належали російським силовим відомствам. З них літаків 126, гелікоптерів 134 одиниці і один тип не встановлено. Ось як нашим бійцям вдалося знищити К-52 з ПТРК «Стугни». Такі жирні цілі Збройним силам вже давно під силу знищити. У різний час пошкодили та знищили кілька російських бомбардувальників Ту-22, а також Ту-95. Під час війни росіяни також втратили кілька військово-транспортних літаків Іл-76, які використовуються для швидкого перекидання особового складу з місця постійної дислокації до зони бойових дій. У 2023-му над Азовським морем останній політ стався у російського літака далекого радіолокаційного виявлення А-50 та повітряного пункту управління Іл-22. Втрати таких літаків, особливо дефіцитних А-50 вартістю понад 300 мільйонів доларів, був значним ударом по ПКС РФ. Дане повітряне судно здатне контролювати повітряний простір, виявляти повітряні надводні та наземні цілі, щоб спрямовувати над них свої літаки. Екіпаж А-50 складається із 15-16 осіб. Вартість однієї одиниці за відкритими джерелами оцінюється в 330 мільйонів доларів. На озброєнні Росії були 3 таких літаки старої моделі та 6 удосконалених. В якому вони стані зараз – невідомо. Повертаючись до головної новини, можемо побажати Су-57 вічного 5-го покоління всім іншим ворожим крилам приготуватися на виїзд на металобрухт. До речі, приємним бонусом новина від польських військових аналітиків з Defense-24. Минулого року Росія виробила вдвічі менше сталевих птахів – 28 одиниць. Тож, як гадаєте, чи можна вже вважати, що РФ втрачає свої крила? Відповіді на це запитання чекаємо від вас у коментарях. Сподобалось випуск? Ставте вподобайку, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Усі кнопки ви знайдете під відео.